Святого Миколая дуже любить людей, дуже любить. І мої люби, є для вас маленьке від моїх помічників посилання, вітання. Вітаю Всеукраїнську асоціацію гідів. Я вже чув про ваші успіхи та добрі справи від своїх помічників і пишаюся вами. А моє серце радіє від того, що у мене є такі добрі та чудові друзі, як ви. Ви кожен день робите маленькі дива. Кожна мить радості подарована людям – це добре диво. Я вірю, що ваші щирі і добрі бажання обов'язково здійсняться. Бажаю вам та вашим родинам радісних зимових свят. Люблячи вас!